З 1 травенська на Мальдіви. Іноді, щоб потрапити на омріяні острови, зовсім не обов'язково бігати по турагенціях. Досить трохи удачі, а головне – обрати правильний банк. Олені досі не віриться, що зовсім скоро вона відпочиватиме на Мальдівах. Жінка навіть не очікувала, що поклавши гроші у банк «Надра» на депозит «Фінансовий туризм», зможе виграти путівку на двох у серце Індійського океану. Позвонили, так і так, поздравляємо, виграли. Зразу ми не повірили. Позвонили на гарячу лінію, там сказали, через 5 днів буде там точно результат цієї лотереї. Потім позвонили, вже сказали, приїжджайте на вручение сертификата. Вообще мне до сих пор, если честно, не верится, сколько эмоций, и я вообще не думала, что такое может быть. Олена жодного разу не пошкодувала, що за порадою матері скористалася послугами банку «Надра». Каже, найбільше подобається ставлення до клієнтів. Девочки, которые нас всегда встречают по любым вопросам, они нам звонят, или мы им звоним, в любое время все отвечают, ну, то есть там приезжайте, когда надо, когда вам удобно, все вот такие вот эти очень приятные моменты. Постійні клієнти знають, що банк «Надра» це не тільки приємні подарунки, а й повний спектр послуг як для фізичних, так і для юридичних осіб. Наприклад, тут пропонують дуже зручні програми, які значно полегшують зняття коштів. Надрабанк, він має такий проєкт або такий продукт, як дебет MasterCard і пакет «Вільні кошти», які дозволяють іменно всім держателям даної карточки обслуживатися во всіх банкоматах, всіх банків по Україні без комісії. Для клієнтів банку «Надра» продовжує діяти депозит «Фінансовий туризм», який пропонує максимальну відсоткову ставку серед усіх банків країни. Фінансовий туризм – це іменно путешествие по міру фінансів. Ми являємося як консультантами і як партнерами наших клієнтів по роз'ясненню іменно по фінансовим вопросам. І фінансовий туризм – це акція іменно розміщення депозитів іменно в іноземній валюті. У нас максимальна процентна ставка серед всіх банків країни. Банк «Надра» працює на ринку уже 20 років. Його багаторічний досвід і повагу до потреб клієнтів нещодавно відмітило агентство «Експерт Рейтинг», включивши банк «Надра» до десятки найкомфортніших фінансових установ. Анна Лукашук, Олександр Довгань. Деталі.